що у нас є рік сім'ї. От, і ми вирішили провести з ініціативи Бережанської міської ради. Сьогодні в Бережанах ми зібрали представників міст Бережани, Бережанського району, Монастирського, Підгаєцького, Козівського, Зборського району, от, близько 100 чоловік. І якраз обговорюємо питання сімейної політики, впровадження сімейної політики, збереження сімейних цінностей саме на території Бережанського району. До заходу залучені представники освіти, охорони здоров'я, служб у справах дітей, громадських організацій, релігійних організацій, якраз всі ті, які відповідають безпосередньо за реалізацію сімейної політики. Перед початком форуму в нас буде розписка української сім'ї, де двоє молодих людей вирішили стати сім'єю, і це буде якраз оця урочиста подія, яка буде відбуватися перед форумом. І ми хочемо показати, що наша українська сім'я на Західній Україні – це є традиційна, гарна українська сім'я, де будуть у вишиванках, у національному стилі. От, і це таке ноу-хау перед початком форуму.